У першому колі баскетбольний клуб «Запоріжжя» переміг МБК «Миколаїв» у видовищному матчі відкритті чемпіонату. Другий поєдинок між цими командами приніс запоріжцям поразку. Зараз команді вкрай необхідна несамовита підтримка у третій домашній грі сезону. П'ятниця, 21 грудня, палац спорту «Юність», 19:45. Буде битва. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» МБК «Миколаїв». Приходь та підтримуй своїх. Тільки разом ми переможемо. Квитки на сайті Мусін.ZP.UA та у касах у кожному районі міста.